Сиділи без світла, зв'язку та тепла, у той час як військові РФ грабували будинки та магазини. Саме так згадує час в окупації Ірина Гусліста з села Воскресенка Пологівського району області. Жінка каже, окупували село торік 2 березня і почали його постійно обстрілювати. Коли там були обстріли, ми ховалися то в підвал, в кладовки таке, спали одягнуті завжди. Ми все боялися, що зайдуть в наш підвал і можуть розстріляти. Готували дуже скромно, їсти було мало. Спочатку насипали нашим собачкам кішки, діти сиділи з ложками при свічках. Старша донька Ірини, 23-річна Анастасія, зустріла велику війну у Запоріжжі. Втім, вирішила поїхати до батьків та молодшої сестри у Воскресенку. Розповідає, коли ж село захопили окупанти, боялася виходити з будинку. Дуже залякували, казали, що Запоріжжя вже немає. От 2 дні все, ми все зрівняємо з землею. І було дуже страшно, тому що не було зв'язку, ми не знали, що коїться там. Ми вже думали, може вже нічого немає, а ми тут сидимо. Ірина розповідає, закінчувалися запаси їжі, прогодувати родину стало важко. З війною жінка втратила і роботу. Ірина за фахом – швачка, мала приватне підприємство. Я все життя шию. Ми забезпечували агрофірму, вони самі виходці з міста Поліг. І ми шили для них спецодяг, футболки, поло. До цього часу я одягала сцени Пологівського краю, не тільки його. Через місяць окупації Ірина разом з 2 доньками та домашніми улюбленцями наважилися їхати до Запоріжжя. Евакуюватися не зміг лише її чоловік. Ірина каже, шлях, що раніше займав близько 2 годин, тривав добу, адже родині довелося проїхати 14 російських блокпостів. Коли ми виїжджали в машині, я їхала і дивилася на них, вони такі стрьомні. По лицям видно, що свині. У Запоріжжі Ірина відновила свою роботу. Каже, починати з нуля було важко. Втім, зараз вже шиє для цивільних та ЗСУ. Разом із тим безоплатно навчає дітей-переселенців кравецькій справі. Анастасія каже, змінилося і її життя. У дівчини здійснилася дитяча мрія. Вона стала акторкою Запорізького театру. Каже, сцена і глядач – її натхнення. Смерть ворогам! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Окрім омріяної професії, у Запоріжжі Анастасія зустріла і свого чоловіка, який з 2019 року служить у лавах ЗСУ. Він справжній чоловік, я ним дуже пишаюся. Він дуже ніжний і милий, дуже мене кохає. Донька з мамою розповідають, пережиті події ще більше зміцнили їхні стосунки. Адже війна дала зрозуміти – головне – це родина. Я мрію, щоб закінчилась війна, визволили наші території, поїхати додому до батька з чоловіком, познайомити їх, щоб мій чоловік був вдома. Які б ракети на нас не летіли, хто б на нас не йшов, ми це переживемо, бо в нас віра, ми незламні. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.